10 серпня 2023 рік, Юпітер на своїх коренях, кореневласний, не гниє, не тріщить. Цей рік, правда, трошки віддихає. Буває на кончиках грони, такі наче параліч грозді чуть-чуть, трошечки обсипається. Може слабенько запилюватись деякі роки. А так виноград ідеальний, должен бути в кожному дворі. Для сушки, для соку. Люди вино роблять з нього. Такі грони. Той рік тут стіна стояла винограду. Цей рік трошки відпочиває. Так стояла стіна винограду, виборочно убирали, бо дуже багато було. Це ще один із кореневласних Юпітерів, які в нас є. Такий кущ здоровий. Добре, що не виломували всі пагони з нього навесні, так тільки виламали половину лишніх. Бо він цей рік не сильно так і грозунувся. Ну, такий. Теж параліч на кінці грозді, щось йому не вистачає. Може прифачувати мільдю. Якщо пропустили профілактичні обробки, на цьому кущі, на цьому винограднику немає. А на першому трошки молоднячок, листочки. Мільдю є чуть-чуть. Це вроді не мільдю, просто білий. Такий виноград.